Нова зброя, допомога для економіки і гроші для післявоєнної відбудови країни. У Брюсселі, Мадриді, згодом і Лугано розмов та гучних обіцянок щодо цього було багато. Але після того, як політики покинули саміти, а у серпні, сезоні відпусток, у Європі традиційно виникне певне політичне затишчя, як це все реалізувати? Як не залишити на папері всі ці ідеї, плани і обіцянки? Про це особлива думка заступника помічника держсекретаря з питань Європи та Євразії. Це посада рівня замміністра Дагласа Джонса. Дипломата, який багато років працював в НАТО, представляв там Штати і тому є експертом, зокрема, із військової політики та озброєнь. Рішення щодо поставок зброї Україні, зважаючи на ситуацію на фронті, одне з найважливіших, яке тільки могли ухвалити Америка та її союзники під час саміту. Але однієї лише американської безпекової допомоги недостатньо. Є види озброєнь, які мають надходити саме з Європи. І на цьому саміті пролунала чітка заява членів Альянсу. Вони продовжуватимуть підтримувати Україну, стоятимуть на її захисті стільки, скільки буде потрібно. Це і наші союзники казали, і особисто президент Байден, що ми допоможемо, аби Україна лишилася суверенною, незалежною, і щоб Росія її не перемогла. І що ця агресія для Росії перемогою не закінчиться. Тому на моє запитання, чого українцям чекати далі, чую від високопосадовця Держдепу, що точно варто чекати нових і нових пакетів мілітарної допомоги, чергових рейсів з американських військових баз, які доставлятимуть те, що потрібно на лінії фронту. І так триватиме не до якоїсь дати, поки не закінчаться бойові дії. Це взагалі одне з найголовнішого – зобов'язання підтримувати Україну, скільки їй буде потрібно. І коли ви питаєте, що далі, то ви і надалі бачитимете потужні кроки з боку Сполучених Штатів. Україна показала, що захист держави від російської агресії є героїчним. Ми підтримуємо і дамо необхідну зброю. Але не зброєю єдиною. Держдеп обіцяє розширення санкцій проти Росії. Містер Джонс також спростовує розхожу думку, що Москві начебто вдається обходити рестрикції. Вони, мовляв, не так ефективно працюють. Санкції мають вплив. Ми вже бачили і дефолт Росії за своїми зовнішніми зобов'язаннями, і їхню неспроможність замінити багато систем озброєнь, які вони втрачають в Україні, через те, що діє експортний контроль. Бачили наслідки для їхньої економіки, і тому ми і далі будемо чинити тиск на Росію, підвищимо для неї ціну її дій. І не лише додамо рестрикції, а й посилимо їх, щоб забезпечити більш суворе виконання. І це теж ми будемо робити, як сказали політики, доти, доки буде потрібно. Окрема тема – українське зерно. Розблокувати експорт, допомогти з логістикою. Це питання Київ зараз порушує постійно на всіх рівнях, під час будь-яких зустрічей і телефонних дзвінків до Вашингтона. План, який обговорював Білий Дім, включає навіть будівництво перевалочних центрів на кордонах України, щоб було куди звозити новий врожай залізницею, якщо порти так і не зможуть відкрити. Але із цим поки пауза. Всі дивляться, чим закінчаться стамбульські переговори, і від цього залежатиме подальша стратегія. Це неймовірно важливо. У світі набирає обертів продовольча криза, яку спричинило вторгнення Росії в Україну. І всім зрозуміло, чому проблема поглиблюється. Лише через Росію. Ми діємо, щоб це якось пом'якшити, але блокування Москвою експорту зерна є основною причиною. Очікуємо, що вони все ж дозволять відновити рух цих потоків продовольства. А що ще і фіксує, і відстежує Державний департамент, так це крадіжки українського зерна, коли воно вивозиться з окупованих територій, а потім росіяни намагаються продати його у країнах, які не дивляться на походження товару. І тут Київ сам не впорається, потрібен тиск партнерів і у першу чергу Америки, і на держави, які такі вантажні теплоходи пропускають, і на тих, хто це все купує.
зупинити розкрадання українського зерна, яке є незаконним і за яке ми маємо намір притягнути росіян до відповідальності, так само, як їм доведеться відповісти за всі злочини і за всі звірства, які вони чинять в Україні. На цьому наш фокус уваги. Я не можу поки конкретно вам сказати, як це вирішити, але це крадіжка, це злочин. На це, окрім політичної, має бути ще й реакція силових структур. І це наша ціль на майбутнє. Не лише вирішити проблему продовольчої безпеки для всього світу, але і розібратися із всіма злочинами, які на наших очах Росія вчиняє в Україні. Але це вже більше плани на майбутнє. Коли дійде до розслідування судів, поки ж треба вистояти. І з цим у Вашингтоні обіцяють допомагати. І, як бачите, кажуть про це дуже чітко. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.